У Закарпатті в Берегівському районі не вистачає сімейних лікарів. У 4 амбулаторіях пацієнтів обслуговують фахівці з сусідніх сіл. Долають щодня чималі відстані, аби дістатися з одного робочого місця до іншого. Подекуди медики вже не приймають декларації, бо перевиконали норму. Зарплату ж лікарям досі нараховують по-старому. І районні керівники не бачать проблеми. Прокоментувала ситуацію міністр охорони здоров'я. У сімейній амбулаторії села Варіївка триває ремонт. Медзаклад просторий, забезпечений всім необхідним. Різне обладнання, комп'ютери, ліки, вакцини. Бракує тільки лікаря. І вже півроку. Нам дуже його не вистачає, чуєте? Не вистачає лікаря? Так, так. Ще у липні сімейний лікар амбулаторії виїхав працювати в Угорщину. З того часу прийом у Варіївці, де проживає більше 3000 людей, двічі на тиждень проводить медики сусіднього села. Він же обслуговує ще 2 населених пункти. Надати першу медичну допомогу можуть і медсестри, та пацієнти кажуть, цього недостатньо. Ну вже з липня місяця немає у нас лікаря і дуже тяжко, бо всім треба у Берегово їздити на лікування, а це дуже важко, тим більше, коли ти хворий. Аналогічна ситуація донедавна була і в селі Гуд. Щоб потрапити на прийом до лікаря, пацієнти долали 14 кілометрів до Берегова. Тут взагалі, кажу, дуже мало. Раз, пам'ятаю, що було лікар, є-то 2-3 місяці. Остальні без лікаря ми тут жили. Постійного лікаря у селі не було більше 8 років. З грудня сімейник нарешті з'явився. Працює на півставки, прийом веде двічі на тиждень, бо теж обслуговує 2 амбулаторії. А зарплату досі отримує по-старому. Зарплата на даний час залишилася такою, як до реформи. Лікарі виїжджають на роботу. Або в Угорщину, в Угорщині працюють, або в Словаччині. Там зарплата, да. Ну, то, що я чув, починається там від 800 євро. А у нас, от я працюю вже 13 років, зарплата 5700 гривень на руки. А от у селі Януші лікар є, працює тут вже більше 20 років. На роботу приїжджає з Мукачева і вже підписав 1800 декларацій. У селі ж понад 3000 людей. Лікар обслуговує усіх, проте приймати декларації вже не може. То будуть звертатися або у Берегу, або в якісь сусідні села, де трохи менші села, так виходить. Ну, але ми надіємося, що ліміт трохи збільшать. Бракує у Януші ще одного лікаря. Всього ж у районі 25% вакансій сімейників. Утім, у Берегівському центрі первинної медично-санітарної допомоги запевняють, кадрова ситуація під контролем. Багато лікарів у нас виїхали за границю. Готується в нас зараз 3 інтерни. Так що там, де в нас зараз немає лікарів, немає на бумазі наявності, вони є, тому що у нас лікарі там працюють по сумісництву, то це все буде перекрито. Медики переконані, проблема з нестачею кадрів виникла через низьку зарплату. Ульяна Супрун вважає, що в районі затягнули процес автономізації закладів. Вони ще навіть не зайшли до реформ. Вони лише в місяці січні вперше будуть отримувати збільшення коштів. Це не є проблема НСЗУ або МОЗ, це є проблема їхньої місцевої влади, що вони не автономізувалися і не зайшли в реформу. З 1 січня заклади первинної медичної допомоги повинні фінансувати напряму з Національної служби здоров'я. Безпосередньо кошти отримуватимуть за кожного пацієнта. Однак чи виросте зарплата сімейників – питання, адже наразі декларації з лікарем на Берегівщині підписали усього 45% населення. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер». Закарпатська область.